В озері парку Жовтневого гине риба. Цей факт зафіксувала адміністрація. Вона й звернулася до Головного управління Держпродспоживслужби та Державної екологічної інспекції в Чернівецькій області з проханням провести перевірку, аби з'ясувати причину загибелі риби. Фахівці провели обстеження водойми, взяли необхідні проби для аналізів. За попередніми даними, відхилень від нормативних вимог у складі води не виявлено. Керівництво парку наразі закуповує гашене вапно, щоб провести додаткові заходи – очистку озера.